Дизайн-коду Дніпра номер 1250 – рік. Головне його завдання, зазначають автори проекту, збереження архітектурної спадщини і створення єдиних правил гри для бізнесу. Чіткі критерії розміщення реклами та їх параметри. Не могли більше дивитися, кажуть ентузіасти, як місто тоне в хаотичній рекламі. Так далі не можна було продовжувати таким же чином, тому що ти виходиш на вулицю і розумієш, що оце все тобі якось муляє. Тобто ти не бачиш міста. Перечитали багато дуже матеріалу, ми перечитали законодавство та намагалися це все владнати у дизайні. За рік, розповідає головний художник Дніпра, змінилося чимало. Інспекція з благоустрою обійшла близько 3600 об'єктів. І на 1600 відбулися зміни. Підприємці, каже Сергій Білий, на вимоги реагують по-різному. Охотні міняються сучасні кофейні. Вони ізначально були не завешенные рекламой. Но если что-то нужно исправить, они это делают очень охотно. С сетевыми важны первые шаги. Они должны понять, что да, это нужно. Они задают множество вопросов, а точно, а можно? Они ищут знакомых, которые помогли бы им избежать этих всех вещей. Но как только произошли первые изменения, они начнут делать все. Все остальные магазины, їх об'єкти міняються вже по накатаній. Їм це проще, їм проще одразу взяти і замінити ці всі конструкції, чим боротися за кожну. Гарних прикладів по місту таки чимало. Вот один із хороших прикладів, не дуже хороших, отличних прикладів, коли навіть фасад приведен в порядок, на ньому вивіска отлична, маркізи, які заметні і не нарушають архітектури. Ну, образець. Пані Світлана керуюча кондитерським магазином. Дизайн-код каже правильне рішення. Проблем розібратися із правилами не було. Нам вивіска дуже подобається. Говорити о сложності процесу я би зараз не стала. Просто потрібно взяти в себе в руки всю силу волі, єдинежди розібратися в цьому питанні і совершенно без проблем, без очередей, без якихось сложностей оформить все по закону, спокойно размещать вывеску и спокойно работать. Сдержанность и единый стиль, который на сегодняшний момент принят в городе, он делает этот город краше и современней. Дніпровський дизайн-код став показовим для багатьох міст України, тішаться автори. Тепер їх кличуть ділитися досвідом на фахові конференції. Ми ділимося, розказуємо. Це дуже важливо, коли не варіться в собственному стоку. Хочеться поділитися цим опитом і хочеться хвастатися за город. Дійсно, це ніякі успіхи, пускай це такі візуальні. Це не яма на дорогах, але це... Это яма на фасаде, и многие ее не замечали, но она есть. Дніпряни, яких ми спитали, особливих змін не помітили. Однак важливість упорядкування реклами на фасадах розуміють. Бачите, які зміни? Може, за останній рік бачили? Може, трошки краще стало? Ні. Не звертали уваги. Ну, взагалі, реклама, коли занадто, то не здраво. Ні. Ще? Поки ні. Наш старий город. Как бы у него была своя идея, как бы, ну, именно старого города, а все вот эти баннеры, они заслонили, как сказать так, стиль этого города и мешают. Как и интерьер, экстерьер. Ну, экстерьер важен, ты что? Це ще не кінець, зазначають автори дизайн-коду. На 2020 рік планують трохи його змінити, чекають на конструктивні пропозиції. Усі деталі на сторінці у Facebook Сергія Білого. Кирило Бережний, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.